Третя сесія Чернігівської міської ради восьмого скликання розпочнеться 24 грудня на 3 години пізніше, ніж планувалося. З проханням про перенесення часу звернувся міський голова на оперативній нараді у вівторок. Владислава Трошенко сподівається до цього часу повернутися з Харкова з похорону Геннадія Кернеса. Це пленарне засідання буде бюджетним, і депутати мають визначити, як наповнювати головний кошторис Чернігова та на що витрачати гроші у 2021 році. Межі можливого – це доходна частина наша, ми її не можемо зробити в 3 рази більше. Всі питання філософські, де забрати, куди додати, це воно повинно обговорюватися, в принципі, в досесійний період, в комісії. Міський голова сподівається на те, що депутати детально пропрацюють кошторис і у сесійній залі буде консенсус. Аби уникнути зайвих дискусій під час розгляду земельних питань порядку денного, теж пропонують вирішувати радикально. Вся земля повністю на усьому. У нас прийнято все відповідне рішення, значить, і на тому ми ставимо крапку. У порядку денному останньої сесії року, що минає, близько 40 проєктів рішень. Нагадаємо, розпочнеться засідання об 11 годині 24 грудня.